Василь Кирилюк, мабуть, найвпізнаваніша постать на гурбах. Напевно, тому, що він був одним з учасників того бою, чоловіку 94 роки. Проте опівець і досі пам'ятає усі деталі. Ділиться спогадами і сльозами на очах пригадує полеглих побратимів. Хотілося ночі, думав, що може щось ночі буде краще. А день пережити то було просто неможливо. Не вірте, що в нас, в мене автоматична гвинтівка і 32 патрони. Ну скажіть, то хіба можна було, то і за годину можна вистріляти було. Історик Олег Тищенко розповідає, що у кільце розміром приблизно 10 на 10 кілометрів потрапило близько 5 тисяч упівців. У противника 35 тисяч солдат, артилерія, танки та навіть літаки. Три дні інтенсивних боїв 22, 23, 24 числа. І в ніч з 24 на 25 повстанці прорвали це кільце в бік Бущі. Річкою Понурою вони зуміли вирватися, от дієздатних біля 3 тисяч бійців озброєних. Але ціна цього прориву і цих боїв була дуже високою, тому що довелося кинути артилерію повстанську, довелося кинути поранених і цивільних. Шанувати пам'ять загиблих у тих кровопролитних боях сьогодні в урочище Гурби приїхало і багато ветеранів та учасників бойових дій вже сучасної війни проти того ж таки ворога. Кажуть, там, на сході, в окопах, героїчна боротьба УПА і досі надихає на подвиги. Як і для кожного, це місце пам'яті і героїчної пам'яті наших предків. Я бачу сьогодні багато молоді і, мабуть, це виховний процес приїжджати сюди щороку. Для мене це так само і гордість за свою державу, і виховний процес для остальних наших українців. Я патріот держави, націоналіст, стараюсь щороку приїхати. Це поклик, мабуть, кожного, тим більше наша Рівненщина славиться місцями бойової слави наших предків. Цьогоріч згадати про буремні події тих років прибуло не лише багато українських патріотів, а й вперше за всі роки вшанування воїнів УПА, полеглих у боях за їхні душі, спільно молилися 4 архієпископи. Мені дуже приємно, що з кожним роком людей все збільшується. А це означає, що ми вчимося і по-справжньому цінуємо національну пам'ять, а це дуже важливо. У цьому році я особисто запросив для більш урочистої молитви ще 3 владик. Це митрополит Львівський і Сокальський Димитрій, єпископ Харківський Митрофан і єпископ Ужгородський Закарпатський Варсонофій. Для того, щоб в такій соборній молитві звершити молитовну пам'ять і вшанувати наших славних героїв. Гурби – це місце незламності українського духу. І пам'ять про подвиг воїнів УПА має надихати сучасників та майбутнє покоління до побудови тої України, за яку боролися молоді хлопці в середині ХХ століття. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.